Вітаю всіх, хто разом з нами на телеканалі «Еко-ТІВІ». Я Вікторія Федоренко, і це програма «Екологія успіху». Чому з часом зникає екологічна свідомість українців? Нівелюються і забуваються народні українські традиції, які мали б оберігати нашу землю. Про це далі у програмі. У логічному ланцюжку людина, культура, цивілізація складові можна вільно представляти місцями. І в підсумку отримувати приблизно один і той самий результат. Природні цикли здавна ставали частиною народної етніки, обрядів і свят, про що забулося через недавні події. Змучені карантинною ізоляцією, всі ми несамовито скучили за подихом свіжої, оновленої навесні природи. А ще більше за вільним простором. За це ніби і земля відчула себе вільніше, стали частіше води в морях, повернулися рідкісні птахи, природа ожила. Чи продовжиться цей короткочасний ефект, чи по закінченню пандемії екологічна свідомість людей стане знову контрверсійною, коли ми будемо визнавати важливість природи, але мало робити для захисту довкілля? Сучасна людина у великому місті, як вона може долучитись до природних явищ? Як вона може отримати ті позитивні, необхідні емоції? Про це сьогодні з професором Ольгою Бенч. Ольга Бенч – ректор Київської академії мистецтв, народна артистка України, доктор мистецтвознавства, професор Католицького університету в Ружомбергу, Словаччини. Вітаю вас, пані Олю, у нас у студії. Спасибі, що до нас завітали. Отже, що зараз у наш сучасний світ відбувається з екологією України? Дякую за запрошення і в першу чергу вітаю таку надзвичайно актуальну тему, яку ви сьогодні хочете донести до наших глядачів, до наших слухачів. Тому що насправді оця зміна вектору свідомості людської з того, що людина є часточкою природи, а не над природою, вона призводить до великих техногенних екологічних катастроф. Пані Вікторія, 36 мільярдів небезпечних відходів засипані Україною. І на тих 36 мільярдів небезпечних відходів ми не маємо жодної установи, яка може їх знешкодити. Це означає, що все довкілля, в якому живе людина, воно на грані катастрофи. А це означає, що це відбулося із-за того, що з часом, з певними десятиліттями, століттями вектор свідомості людини мінявся. Тому що первісно людина, яка усвідомлювала себе як часточка природи, нині свідомість людини йде, що цивілізація попереду, культура, екологія за нею. Тобто ті вектори змінилися. І як наслідок ми маємо забуття усіх наших звичаїв і обрядів, які йшли в злагоді з природою. Коли по річному обрядовому колу, адже людина живе за певним природнім календарем. І впродовж цього календаря, як казав колись наш історик Михайло Грушевський, людина будувала своє життя. Весна, літо, осінь, зима. Впродовж цих циклів ішли всі свята, тому що людина розуміла, що небо над нею і земля під нею. І ті дві небесні і земні первини, вони завжди були виспівані в нашій культурі. Про це Іван Бунін писав, про це Куприн писав. Чи українці – це народ, який у своїй культурі виспівав все небесне і все земне? Так, власне, воно і забулося. Воно не вивчається. Зрозуміло. А як же містянину, наприклад, згадати про якісь зелені свята? Наскільки у нього знання є такі? Я вам скажу, що втрата звичаєвої традиції розпочинається з родини. Забуття сісти за родинний стіл – це вже початок руйнації традиції. І коли дитина з маличку не бачить, як ця традиція переходить від родини потім в освітні заклади, то вона з часом просто руйнується. Тобто, коли людина попадає в середовище цивілізоване, вона попадає в різнобій усіх типів, видів культур. І зберегти оту цілісність, яка в нашій культурі навчала, власне, що це є за свята. Адже всі наші свята – це є екологічні свята, це є повага і гармонія людини з природою. Ви візьміть весняні обряди, а чи зелені свята? Та це було свято лісу, свято трав, свято води, далі жнивні свята. Це ж люди відносилися до природи як до живої істоти. Так основний наш
Основна наша екологічна свідомість – Леся Українка виповіла в лісовій пісні. Два світогляди – Лукаш і Мавка. Ось на цих двох світоглядах ми повинні вчити, що в світі немає довкола нас нічого мертвого. А нині як? Земля зацементована. Утилізації сміття нема. Вірніше, навіть не утилізації сміття, тому що від сміття людина не помирає. Сміття, воно переробиш його. Людина помирає від небезпечних відходів, які руйнують всю живу природу, яка оточує нас. І це є величезна нині проблема. Я надзвичайно захоплена тим, що ви, ваша програма називається «Еко-ТВ». Це нині найгостріша проблема. Ми просто на грані катастрофи. Люди не знають, як... Люди не навчені, куди сміття. Вони його просто в природу викидають. Це ж постійно, коли ти їдеш Україною, то ти бачиш, що ми всі закидані сміттям, тому що це має вчити родина. Ну, а як от дитину? Яким чином привчити дитину, якщо батьки, наприклад, не обізнані? Так, навчальні програми є, Міністерство освіти треба запитати. Як вони дітей вчать екологічну свідомість? Вони ж повилучали предмети. Фольклор. Вони повилучали етномузикологію, вони повивчали вчених, які навчали з освітніх програм. Так над цим Міністерство освіти має задуматися, як діти вивчають в першому класі пісні. Які пісні діти співають? Чи вони співають естраду десь із далеких земель? Так вони нехай спочатку вчаться на наших пісенних обрядах. Дитина ж повинна хоча б розуміти, її потрібно навчати. Це в першу чергу освіта. Це освіта, яка дає дитині зрозуміти, що в нашій природі є. Я як професор, коли розпочинаю свої лекції, чи в Словаччині, бо я працюю там в католицькому університеті, чи в Україні, в мене першим запитанням на листочку студент має перелічити, які він знає дерева, які він знає квіти, які пташки він знає, чи він взагалі усвідомлює себе всередині частини природи. На перший погляд, здавалось би, це зовсім прості запитання, а вони не прості, тому що вони відзеркалюють внутрішнє розуміння студента чи дитини, як вона розуміє світ. Якщо мала дитина, вона живе в гармонії з світом, вона живе в гармонії з усім, то згодом цю гармонію потрібно зберігати, на це повинні бути спрямовані усі освітні навчальні програми. І тоді воно повернеться. От підіть сьогодні на вулицю нашого Києва і запитайте людей, які вони знають свята. Хтось вам скаже 8 березня, хтось вам скаже 1 травня, хтось вам скаже Новий рік. І ви зрозумієте, що люди вам по річному колу нічого не знають. Вони не скажуть вам, що весняні обряди, які спрямовані на те, що ми зустрічаємо прихід весни. Ми зустрічаємо, як сонечко сходить. Ми бачимо місяць. Так Богдан Ігор Антонич, геній, який помер, український поет, в 27 років, він перекладений багатьма мовами світу. Так в нього екологічна свідомість проглядається через всі його тексти. От на таких текстах ми повинні вивчати, як людина має ставитися до усього, в чому вона живе. А в нас це на нулю. Ну просто, може, ці свята трішечки прибирали до себе релігія. Але всі люди пам'ятають. Ну, безумовно, що розумієте, з приходом релігії, зміною певних якихось текстів, це не означає, що нутро людини повинно мінятися. Це все залежить в культурі людини, в тому, в якому способі людина живе. А це необхідно вчити. І ці знання не повинні бути, пані Вікторія, відділені від розуміння. Знання – це мій спосіб життя. Це не те, що я в книзі прочитав, професору чи доценту розповів, а живу за іншим. А в нас зруйнований основний моральний принцип людини. Як я говорю, вірніше, як я думаю, так я говорю, а найосновніше, що так я живу. Бо якщо людина думає одне, говорить друге, а живе за третіми речами, так це є повна руйнація її цілісної гармонії. Ви розумієте, вона науку не повинна сприймати як догму, вона повинна розуміти це як спосіб життя. І тому і наша наукова царина повинна теж бути спрямована на екологію. Бо екологія – це життя, а цивілізація – це засоби для життя. В нас переплутані ті вектори, що цивілізація – це засіб, яким я досягаю певної гармонії у світі. Людина ж коротко живе.
У вашому навчальному закладі діток відбирають творчо обдарованих в ранньому віці. А як може бути, що може батьки думають про свої нереалізовані мрії, тому вони їх віддають до цієї школи? Та якщо прабабуся не вчить бабусю, а бабуся – маму, то та традиція і руйнується. Подивіться, який геніальний оцей для мене він як вчитель – Конрад Лоренц. Це є лауреат Нобеля, австрійський вчений. Він назвав 8 смертних гріхів цивілізованого світу. Це всі смертні гріхи, пов'язані з екологією. Він на першому місці поставив розрив традиції, нерозуміння старшого покоління і молодшого покоління. Що може бачити людина в місті великому? Вона бачить зоряне небо. І от саме про це наша... Ну це ж краса, ну, от власне про це ж і йдеться, що це має бути сутністю людини, а не лише як певне відсторонене знання. Тобто як малообізнаним людям, як привчити своїх дітей, себе до культури, до цивілізації, до збереження екології? Далі увага на екран. Чи можна в шурхоті дерев почути зойк природи? Як наше довкілля може опиратися невігластву і споживацькому ставленню до себе? Як можна милуватися зеленим листям, що потопає у побутовому смітті? Чи річкою, в якій плавають купи пластику і іншого непотребу? Чому у приміські лісопаркові зони неприємно заходити, бо не хочеться бачити наслідки чийогось відпочинку на свіжому повітрі? Чому нікому немає діла хоча б до збереження заповідних зон відпочинку? Все це непрості питання, а відповіді на них можуть привести до сумного висновку – людина, природа і цивілізація. У цьому ланцюжку немає належної логіки. Що ви можете сказати? Ну, те, про що я говорила, це наслідок виховання. Наслідок виховання – це... В першу чергу батьки, яких оталанка, батьки, звичайно, діти. Розірваний ланцюжок у нас на певному етапі, розірваний ланцюжок. Раніше, пригадуєте, пані Вікторія, всі люди намагалися з села виїхати в місто. Ну, бо в основному йшло питання матеріального, як так би мовити, забезпечення людини. Але людина повинна розуміти, що без природи не буде здоров'я, тому що наслідки всіх хвороб це, власне, природа, яка мстить людині. Адже наша свідомість, українська, ширше слов'янська свідомість, вона вся пов'язана на тому, що вся культура виспівала все довкілля. Як можна його руйнувати? Як можна викидати сміття будь-де? Це ж абсолютно повне забуття тої традиції, як говорила мавка до Лукаша, що в світі нема нічого мертвого, воно все розмовляє. Так уявіть, наша давня міфологія. В навчальних закладах ми починаємо вивчати культуру звідки? З грецької міфології. Так ми ж маємо глибинну свою міфологію. Так Вікентій Хвойка Чех приїхав в Україну і по Дніпру відкрив нам найбільшу цивілізацію Трипільську, яка сягала аж за Дунай. Від Дону по Дунай. Так коли в тих розкопках побачено ті наліпки на матеріальних горщичках, чи як, про ті наші глибинні обряди, так це, власне, було поклоніння перед природою. Але найбільша вина в тому, що люди собі говорять, та це був міф. Це не був міф, це була міфоприродня свідомість людини, де людина розуміла, що людина, якщо помирає, то помирає тіло, а душа перевтілюється. Це ж глибинні наші релікти, які ми повинні берегти, звичаї, які просто забуваються. А забуваються вони тому, що вони наживо не вивчаються. В нас дитячі обряди є абсолютно поруйновані. Дитячі. В нас діти, які мають 5 років, вони співають пісні про любов, про кохання. Те, що абсолютно не відповідає їхньому фізіологічному, психологічному і психічному віку. В нашій традиційній культурі все було поділено відповідно до віку людини. І так воно виховувалося в родині. І на це працювали видатні наші мислителі. Так Микола Гоголь, так він же ж сказав, що якщо ви хочете
пізнати життя людини, вийдіть в культуру, в її пісні, які є її надмогильним пам'ятником. І не шукайте там дати створення пісні, не шукайте року, коли вона виникла, але ви знайдете тим всі відчуття, які людина переживає. Ви тому... ще викладаєте в Словаччині? Може, якийсь є міжнародний досвід, який буде як прикладом для нашої країни? Ну, Словаччина, коли вступала в Євросоюз, єдиною первинною умовою вступу в Євросоюз було питання, як вона оберігає природу, як вона утилізує небезпечні відходи. Це було першим пунктом для того, щоб вона вступила в Євросоюз. І коли для мене це, я вам чесно кажу, що екологічна проблема – це для мене номер один. І всі мої праці, які я пишу, вони пов'язані, власне, з охороною природного довкілля. Я це показую на нашій культурі. То, звісно, що я в Пряшеві пішла в перший, побачила, в центрі міста стоїть такий гарний голубий будиночок, довкола нього зелень, а виявляється, це завод Фецупрал, який спалює 300 найбільш небезпечних відходів. Саме не перероблює, а спалює. Спалює. От я до них прийшла, і я кажу, що я хочу побачити і познайомитися з вашим досвідом. А вони кажуть, наш досвід має перейняти ваша Україна. Вони кажуть, тому що ви постійно говорите про переробку сміття. Так сміття можна переробляти, його можна давати, ми даємо сміття на переробку в інші країни. А от скажіть, будь ласка, куди нас діваються медичні відходи? Ну, в річку. Ну, ви розумієте, землю. Що це інфекція? Я от хочу Міністерство екології, Міністерство охорони здоров'я, воно думає, що всі захворювання інфекційні від чого йдуть? Так в першу чергу від забрудненого цього, що все воно кудись іде. Воно ж не зникає, воно ж не розкладається. Як можна не розуміти, що ми пришвидшуємо смерть тим, що ми нищимо природу і ми не утилізуємо найбільш небезпечні відходи, якими є промислові відходи і відходи медичні. І гарантами оцих двох проблем має стати Міністерство охорони здоров'я і Міністерство екології. А ви уявіть, у нас енна кількість законів, енна кількість концепцій, енна кількість програм. Це все на папері написане, а в реальному житті так, як от ви в цьому актуальному сюжеті показуєте. Так це говорить про те, що одне думається, друге говориться, а третє робиться. Це надзвичайно актуальна проблема, тому що це грань екологічної катастрофи. Сьогодні до вас ідучи, я рано вимкнула телебачення, де в Одесі я не затонув, прибився до берега, вилилася велика кількість нафти у воду. Ну так це ж якесь є керівництво там, це ж люди повинні це розуміти. І таких наслідків, ви ж бачите, як природа мстить? Подивіться, що робиться на Івано-Франківщині, затоплюється. Так люди повинні розуміти, що природа мудріша від людини, і вона вам відімстить. Якщо люди це не зрозуміють, вони просто зникнуть, так як зникнула Трипільська цивілізація. Просто зникнуть. А це означає, що люди повинні замислюватися, вони повинні вернутися в нашу давню міфологічну свідомість, що дерево не можна різати, що квітку не можна дітям патиками збивати, коли вони зі школи йдуть. Це просто елементарні речі, які необхідно вчити, навчання. Щиро дякую вам, пані Олю. І хочу ще наостанок, насамкінець сказати, що ви занесені в енциклопедію Словаччини і Чехії. Щиро вітаю вас із цим, так? Ну, ви знаєте, я якось так в Словаччині, так, я тепер війшла в видатні особистості словацької і чеських земель в цю енциклопедію. Я горджуся тим, тому що для нас маленька Словаччина, яка є екологічною, чистою, вона є для мене прикладом. Я, коли мене запитують, яка різниця між Україною і Словаччиною, я завжди кажу, що в українських селах по бездоріжжю, по смітті, яке йде, яке розкидано з різних сторін, ходять жінки на високих каблуках, дуже красиво одягнених сукнях, а все довкола в смітті. На Словаччині жінки ходять дуже скромно вдягнені, але в них надзвичайно чисто все впорядковано на городах, на полях. Повага до довкілля, бо це є дуже важливо. Ми цьому маємо вчитися. Спасибі, щиро дякую. Чекаємо на наступну вашу монографію. І хочу всім нагадати, що сьогодні у нас в студії була професор Ольга Бенч, яка поділилася прекрасними порадами про традиції України. Отже, я бажаю вам ладу у душі, миру, ладування з природою, і хай ваша екологічна свідомість буде позитивною.
Побачимось.